Це раз приїхав, ще привіз, знаєте, я дивлюся на свою місію трошки ширше, ніж тільки як голова Національної Ради, як запорожець, як земляк. Минулого разу я приїжджав, привозив посла Корейської Республіки Південна Корея. Була зустріч у них з головою Запорізької обласної ради, з заступником голови Запорізької обласної державної адміністрації. Що вийде з цього візиту? Я знаю, що йдуть певні перемовини про те, щоб налагодити співробітництво між сільськогосподарськими виробниками Запоріжжя. Зокрема, Кореї цікавить там поставки сорга, комбікормів на Кореї. Це такий гарний бізнес. Але цим займається пан Самардак безпосередньо, вони вже познайомилися і, ну, якщо не дружить, то товаришують з послом Кореї. В цей раз приїхали, я привіз двох своїх друзів, це посол Болгарії в Республіці України, господин Красимир Мінчев, і посол Республіки Молдова, пан Руслан Болбачан. Вони теж у нас у програму, вони відвідують Запорізьсталь, вони відвідують Мотор-Січ, завтра Запорізьку Січ, завтра Дніпро-ГЕС. Тобто така пізнавальна офіційна програма, пізнавальна офіційна зустріч. Що вийде, не знаю, але зв'язки з Болгарією, будуть вони, до речі, на ефірах, я знаю, один буде в ефірі Запорізької обласної чи філії Національного суспільного телебачення, інший буде на ТРК «Алікс». Є певні у них новини, наприклад, це вже не є новина, але сьогодні посол Болгарії сказав, що на днях, незабаром, буде призначений почесний консул Республіки Болгарія в Запоріжжі, ну, в Україні, але по Запорізькому і Донецькому, Луганському регіону. Це, як сказати, етнічний болгарин, да, мабуть так. Пан Сергій Желєв, депутат обласної ради, він буде почесним консулом, так що агріман чи згода Ради міністрів Болгарії вже отримана. Зараз йдуть якісь процедури, просто бюрократичні процедури на рівні нашого Міністерства закордонних справ. І найближчим часом буде у нас такий новий почесний консул пан Сергій Желєв, ну, людина відома в Запорізькій області. Тепер щодо безпосередньо нашої діяльності. Які виклики і що є у нас нового? Ну, по-перше, минулого тижня була проголосована Кабміном, прийнято рішення про нову методику розрахунку ліцензійного збору. Це дуже важливо для телекомпаній, тому що, ну, по-перше, ліцензійний збір скільки ви платите, чим менше, тим краще. По-друге, від цього відраховується штраф. Штрафи почали вже працювати. Ми кілька порушень таких зафіксували в різних областях України. Найбільший штраф був виписаний телекомпанії СТБ за те, що вони порушили правила показу неповнолітніх дітей в своїх програмах, коли там анонси звучали, які шкодили підліткам, психічному, фізичному розвитку підлітків. 1 600 000 гривень – це досить великі гроші. Тому методика як народжувалася? От дивіться. Свого часу ліцензійний збір визначався за кількістю людей, які дивляться телебачення. За кількістю тисяч. Це неправильно. Тому що, наприклад, знаєте, хтось виїхав з цього міста, змінилася кількість людей, кудись там доходить сигнал, кудись не доходить сигнал. І ну, ми не знаємо, чесно чи не чесно, коли ми кажемо, що ваша зона покриття там 100 тисяч чоловік чи 20 тисяч чоловік. Був мною запропонований інший підхід. Давайте брати за основу не кількість людей, не територію, а брати потужність передавача. Тобто об'єктивні речі, які не можна змінити. Ви хочете 2 кВт – одна ціна, ви хочете 1 кВт – інша ціна. Куди добиваєте? Це вже ваші проблеми і, ну, ваше бачення, яке є. Ми зробили цю методику і заклали, почали її робити наприкінці минулого року, і заклали, щоб суми були приблизно, як і по старій методиці, щоб вони не відрізнялися, і заклали за базисний показник неоподаткований 112-й, який асоціюється з ім'ям пана Захарченка.
і Краматорське телебачення, ну, які до Запоріжжя, знаєте, ну, досить далеко, просто щоб зайняти ніші для своїх власників, вони туди пішли. І регіональне мовлення, наприклад, 112 канал не мовить. Ми відмовляємо їм, вони хочуть зробити таке, знаєте, загальне національне мовлення. Ми відмовляємо, кажемо, виграли конкурс на місцеві новини. Ми не можемо вже оскаржити, на жаль, сплив давно срок закінчення, срок оскарження цього рішення 3 роки сплило. Але ми будемо настоювати і йдемо на шляху до позбавлення вашої ліцензії для того, щоб оголосити конкурс на вільне місце. І я вам можу сказати, що, звичайно, я і мої колеги, ну, не можу за всіх казати, ми будемо голосувати за те, щоб цю частину домовилися. І це чесно, не за те, що я там люблю Алікс, не люблю там 5, просто дві компанії, які тут мають свою історію, які вони мають бути.